бажаю вашим і своїм колегам в День журналіста гострого пера, гострого слова, безкомпромісності і не прогибатися під якісь комерційні чи інші інтереси. Більше всього я желаю нашим колегам не останавливатися, не обращати внимания на обстоятельства, не опираться на сиюминутные какие-то моменты, а держать в голове большую картинку. Я хочу сказати, щоб журналісти завжди пам'ятали про свою місію, тому що насправді, як колись Кронкайт сказав, відомий американський телеведучий, по свої результати своєї журналістської діяльності я можу оцінити тоді, коли я повернусь назад і побачу, що я щось змінив на краще. Я хочу побажати вам здоров'я і щастя, і завжди пам'ятати про ту відповідальність, яку ви несете перед нашим суспільством. І такого життєвого просто вам благополуччя. Бути незалежним, мати свою думку і залишатися собою, особливо у своїй професії. Зараз професія журналіста не менш важлива, ніж професія воїна. Щиро хотів би побажати вам, шановні наші і колеги, тому що ми дуже часто працюємо разом, спілкуємось дуже багато. По-перше, напевно, здоров'я, як будь-якій людині, миру в серці, в сім'ї. Я би пожелав журналістам менше гнатися за гарячими фактами. Я хочу пожелати журналістам оставатися не маніпуляторами, а оставатися людьми, які створюють реальність. Но щоб в цій реальності істина і правда була далека від вимисла і заказухи. Я святкував останні роки свята поїздками до Межигір'я. Спочатку ми їздили протестами, коли був Янукович до Межигір'я. Було всі роки його президентства. Ми проводили мітинг проти утиски свободи слова в Україні. Минулого року я був на журналістському фестивалі в Межигір'ї, який проводили міжнародні журналісти-розслідувачі. Щодо цього року в мене ще немає якихось планів, я їх принаймні собі не сформулював. Будучи України залежить іменно від вас. Насколько вы не будете бояться говорить правду. Сегодня люди имеют право знать правду, как никогда. И я всегда с большим уважением относился к вам, как именно к четвертой власти в нашей стране.